Валентина Ткаченко – волонтер та громадський діяч. Її кандидатуру до участі в конкурсі запропонували звичайні люди, які неодноразово отримували від неї підтримку та допомогу. Фонд «Доброта та довіра», який створила жінка, відкрив студію танцю, де безкоштовно займаються діти з малозабезпечених сімей, інваліди, діти-учасників АТО. Мы единственные в Николаеве в области занимаем нишекультурное направление, да, и детки – это наше самое основное направление. Наверное, этим мы немножко и особенны были, почему нас и номинировали. І от сьогодні її фонд серед лауреатів, а сама Валентина – переможниця у номінації «Громадянська благодійність». Спасибо всім, хто приймає участь у проєктах, підтримуйте їх, допомагайте їм, тому що ви потрібні їм, дітям, всім. І я думаю, що ми будемо досягати дуже більшого і допомагати краще, більше і сильніше, якщо ми все-таки будемо об'єднатися. Регіональний конкурс «Благодійна Миколаївщина-2017» відбувся вперше, хоча одноіменний всеукраїнський конкурс розпочинає історію з 2007 року. Протягом 4 місяців Національна експертна комісія у Києві оцінювала благодійні проекти у соціальній сфері, в медичній галузі, а також допомогу молоді та дітям. Конкурс саме покликаний подякувати всім благодійникам за їх добрі справи, тому що в житті насправді вони роблять дуже важливу роботу, але не завжди чують зворотній зв'язок. І сьогодні ми саме хочемо їм подякувати за те, що вони роблять. На конкурсі були представлені різноманітні проекти, починаючи від в'язаних шкарпеток для воїнів та закінчуючи великими соціальними програмами. Серед таких – розважальний центр сімейного дозвілля, де відпочивати безкоштовно можуть вихованці інтернатів, діти воїнів АТО, діти, які залишилися без батьків. Цей проект посів друге місце у номінації «Благодійність у соціальній сфері». Щасливі допомагати дітям. Особенно детям, которые лишены родительского внимания, опеки. И эти дети проходят у нас абсолютно бесплатно и, собственно, в любом количестве. Работаем на рынке Николаева уже более 2,5 лет. За это время через нас прошло около 700 детей интернатов и около 1000 детей сирот и лишенных родительской опеки. А от благодійний фонд «Центр соціальних програм», який працює у соціальному партнерстві з Миколаївським міськвиконкомом, став переможцем у номінації «Благодійна акція». Наш фонд ведет очень большую благотворительную работу. У нас очень много различных социальных, культурных проектов. На эту программу было инвестировано практически 6 миллионов гривен. Помимо этого была программа партнерства еще с селами Витовского района. Туда тоже было инвестирован 1 миллион гривен. Загалом на конкурс подали 60 заявок. У 7 номінаціях обрали 21 лауреата. Всі вони отримали дипломи, а ті, хто посіли перші місця, також найвищі благодійні нагороди України – бурштинових янголів добра, символ захисту і надії. 22 березня переможці візьмуть участь у нагородженні на всеукраїнському рівні у столиці. Тетяна Філіпова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.